Всім доброго дня і вечора. З вами компанія Techfarming. Сьогодні ми мали на переобладнанні ось такі ось John Deere 1770. Значить, була поставлена задача переобладнати дану сівалку, а саме внесення рідких добрив під автоматичну систему внесення. На даній сівалці було встановлено до нашого переобладнання ось такий ось механічний насос, розподільник на 16 робочих органів. Там ось далі фільтр грубої очистки і заправочний кран. Відповідно, це все далі у нас йшло просто ось по трубкам. Трубкам і вже, покажу, і вже виходило тоді в трубку в сушник. Так, так як ми дообладнали, нами було встановлено це відсікачі Вільгер на кожен робочий орган, що дозволить нам відсікати добриво на розворотах, ну і при вимкненні взагалі системи. Так, перше це у нас відсікачі Вільгер, далі у нас тут було встановлено два електронасоси, систему дозування від Raven. Вона у нас на 4 секції. Так, відповідно, зверху маємо 4 рампи. У нас 4 рампи, тому що 4 секції. Управління в нас буде через ШИМ або ПІВІМ, кому як зручно. Так, і з цієї сторони маємо ще фільтр тонкої очистки. Вибачайте за освітлення. Так, і дана система у нас буде управлятись через контролер від John Deere. Так, і після встановлення системи одразу була перевірена на герметичність і законсервована на зимовий період. Такий вигляд це все має. Тому, якщо у когось є сівалки з обладнанням для рідких добрив, вам не підходить, хочете автоматичну систему, тому звертайтесь.